Тут у Харківській обласній державній адміністрації було проведено нараду щодо ключових рішень, направлених на протидію поширенню коронавірусної інфекції у Харкові. Подібні засідання були проведені по всій Україні. Свою позицію чітко висловили представники Харківської міської ради. Директор департаменту освіти Ольга Деменко зазначила, усі необхідні заходи в освітніх закладах міста впроваджено. Хотілося б перш за все сказати, що те, що стосується дітей, рішення потрібно приймати надзвичайно виважено. Кожен крок, кожну дію треба продумувати і треба планувати так, щоб ми не нашкодили ні дітям, ні їх батькам. Кабінетом міністрів України було направлено лист з рекомендаціями щодо упередження розповсюдження вірусів. Але у Харкові за останні 20 днів навпаки спостерігається зниження рівня захворювань на ГРВІ в школах. Тому карантинні заходи на навчальні заклади поширюватися не будуть, проте будуть введені обмеження. Всі рекомендації взяті в роботу. Додатково ми спланували цілу низку заходів, як то прийняття дітей медичними працівниками, відміна кабінетної системи, особливий графік харчування, щоб діти паралелі не пересікались і так далі. І на даний момент питання знаходиться під контролем. Вчителі до дітей, а не навпаки. Якщо раніше школярі середніх та старших класів переходили з кабінету в кабінету, у зв'язку з карантином кожен клас буде знаходитися тільки в одному приміщенні. На даний момент працюють школи, працюють дитячі садочки. Але хочу відзначити, що ще вчора ми повідомили кожну сім'ю, що батьки за їх бажанням, за їх можливістю можуть залишити дітей вдома, і ми перейдемо на дистанційну освіту. Харківські освітяни вже мають досвід дистанційної освіти. Головне завдання – безпека дітей та організація якісної освіти під час карантину, бо йдеться про завершення навчального року та підготовку до ЗНО. Тому, резюмує Ольга Деменко, виваженість в роботі з дітьми – це не політика, а нормальне ставлення до людей. Ілля Колтунов та Олександр Іванов, Харківські звістя.